Серед принципово важливих тем, які розглянули депутати Хустської міської ради під час 8-го засідання 9-ї сесії, були питання продовження фінансування важливих програм у поточному році та прийняття бюджету на 2020 рік. Незважаючи на великий об'єм бюджетних питань, а це більше 25 пунктів порядку денного, депутатський корпус оперативно, а головне успішно опрацював всі проекти рішення. Саме основний пріоритет у нас було затвердження бюджету на 2020 рік. Це документ, я вважаю, той, який нам дасть можливість розбудовувати наше місто, активно розбудовувати. На сьогоднішній день бюджет затверджений, він складає 273 мільйони. Це включаючи і 13 мільйонів бюджету розвитку, які ми плануємо отримати від продажу землі на аукціонах і майна, яке є у нашій власності. Мало це чи багато, ну є відповідний рост порядка 20 мільйонів плюс порівняно з минулим роком. Також, як зауважив Володимир Кащук, вже зараз міська рада активно працює над реалізацією нових стратегічних проєктів. Це і транскордонний проєкт «Соляний шлях» та будівництво басейну на базі дитячої юнацької спортивної школи. У нас закладені кошти на розпочаття будівництва басейну. Ми прийняли рішення на засіданні виконкому, що це відбудеться в мікрорайоні колишня Дзержинського, зараз Жайворонкова, Володимирська, ну різні там багато мікрорайончик, такий він розширений. І я вважаю, чому там, тому що при нормальному басейні повинна бути дуже нормальна стоянка для автотранспорту, як це є в європейських країнах. У нас відбулася відкрита конференція «Соляний шлях», де підніжжя замку і гори ми виграли грантовий проєкт із угорцями, і ми його розпочинаємо робити. Це вартість близько 5,5 мільйона гривень. Це в нас буде ще побудований новий четвертий невеликий фонтанчик. Будуть гарні охайні лавочки, світильники. І цю дорогу ми зробимо на слідуючий рік, яка нас з'єднає із вулицею Івана Франка. Там ми зараз до кінця року ще плануємо включити третій світофор. Актуальною для обговорення депутатів стала і тема вирішення проблеми з безпритульними собаками. Зараз прийнято рішення, затверджена програма, виділені 100 тисяч коштів, де ми будемо за допомогою мукачівської структури проводити кастрацію цих собак, ставити їм на ушка відповідні номерні знаки. Цього дня депутати також розглянули питання врегулювання земельних відносин. На цьому порядок денний був вичерпаний.